Це за акція відбувається сьогодні на тисні? Значить, це вчора, сьогодні і завтра ми проводимо сплав згідно програми, яку надала венгерська сторона багатодітним сім'ям від 3 дітей і більше, які проживають на території Закарпатської області, ну, угорці. Тобто угорським сім'ям багатодітним. Венгерська програма, це по венгерській програмі, вона оплачує всю нашу діяльність. Ми проводимо, значить, триденний тур кожен день. Другі, скажімо, сім'ї приходять зі своїми дітьми. І ми проводимо сплави по відрізку хуст винограду. Скільки сімей, скільки дітей бере участь у цьому сплаві? Значить, кожен день бере сьогодні 39, вчора 38 чоловік. Кожен день по 40 чоловік являється на сплав. Тобто батько, мама і діти. Чи були якісь екстремальні випадки під час сплаву? Що було цікавого? Ну, таких екстремальних, яка ось суперсерйозних таких не було происшествий у нас. Було десь на каноях там вдарилися. Справа в тому, що тут приймають участь люди, які ніколи в своєму житті не плавали, не проводили сплави по тисні на яких любих засобах. І тому ми за своїми рафтами даємо 100% безпеку. Ми проводимо своїх дітей маленьких від 1 року і більше. Ми пересаджуємо дітей до себе, чим забезпечуємо їхню безпеку. І батьки довольні, і організація, як венгерська сторона, так і українська сторона, довольна нашою роботою. Добре.